Житлові комплекси «Парус Девелопмент». Знайди свій індивідуальний простір та свободу. «Парус» – обирати тобі. Деталі на parus.lviv.ua. Мої вітання, це головні новини Львова. Підбиваємо підсумки подій четверга, 9 березня. Далі розповімо вам про таке. Спочатку гроші, потім вугілля. Львівські шахти припинили відвантажувати паливо, допоки не отримують зарплатні. Через заблоковані рахунки шахтарям не можуть виплатити заробітної плати. Боргують ще з січня. Львівська спілка інвалідів отримала принтер в Брайлі. Гроші на техніку збирали під час вечері на осліп. Відтепер такий принтер друкуватиме книжки для незрячих усієї України. Різні покоління на одному фото. Львівська художниця робить портрети мешканців геріатричного центру з немовлятами. Фото проекту продадуть за аукціону, аби придбати пральню для геріатричного центру. У Червонограді гірничний бунт. Львіввугілля з четверга повністю зупинило відвантаження продукції трьом ТЕС Західної України. Причина – невиплата заробітної плати. Шахтарям боргують ще за січень, це при тому, що підприємство має гроші на зарплату. Але через борг за електроенергію виконавча служба заблокувала рахунок Львіввугілля. Чи було це законно, розбирався господарський суд області. Допоки у середині суду розглядають справу, на вулиці зібралися близько півсотні шахтарів. Вони спеціально приїхали із Червонограда, бо від рішення Феміди залежить їхня зарплата. Заборонені за лютий місяць повністю є. І за вже за березень мали давати, ще за січень 60% не заплатили зарплату. Після страшної трагедії, яка сталася на шахті Степові, продовжувати таку ігру шахтарями, коли не мають вони на кусок хліба. Так не можна. Виконавча служба заблокувала банківський рахунок підприємства. Причина – 95 мільйонів гривень боргу за електроенергію. Оскільки ж зарплата стаття захищена, на Львіввугіллі дії виконавців вважають незаконними, тому звернулися у суд. 27 лютого мали отримати всі заборгону заробітну плату. Тобто ті люди та молоді хлопці принесли навіть додому сім'ї ту заробітну плату. Загинули, сталося на нещасний випадок, аварія, знаєте, 2 березня. І навіть це не довелося, державна виконавча служба не розблокувала навіть ті ситуації. Та у суді виконавці далі наполягали на своєму. Законом не передбачено заборони чіткої про звернення стягнення на кошти, які спрямовуються на заробітну плату. Втім, суд став на бік гірників. Судді, щоб висновку задоволити скаргу ДП «Львіввугілля», визнати незаконними дії головного державного виконавця та визнати недійсною постанову головного державного виконавця про арешт коштів боржника. Голова Львівської облдержадміністрації блокування рахунків Львіввугілля й узагалі назвав спланованою провокацією, але хто її спланував, озвучити не захотів. Дуже дивно, що припис виконавчої служби існує з 8 лютого, але блокування сталося тоді, коли відбулися відповідні проблеми на шахті Степовій, і таке враження, що це було зроблено для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Тим часом, допоки гроші не надійдуть на картки гірників, а на це потрібен час, у Червонограді протестують. Від четверга Львіввугілля перестало відвантажувати продукцію своїм споживачам, а це Добротвірська, Бурштинська та Калужська ТЕС. Щоправда, шахти працюють. Ну, поки зараз працюють всі, крім одної тої шахти, двох шахт, це шахта Степова, аварійні роботи, а друга Червоноградська, це перша зміна не пішла, тобто хлопці чекають гроші. Наразі усе видобуте вугілля йде на склади, а зарплату гірникам обіцяють до п'ятниці. Область вже має і частину суми для постраждалих під час трагедії на шахті Степова, яка сталася 2 березня. Сім'ям загиблих наразі виплатять по 100 тисяч гривень, а травмованим – від 20 до 60 тисяч. Оксана Лабойко, Віталій Кубліков. Головні новини Львова. Важка зима для львівських доріг. Вибоїни, колії, дрібні ямки. Знову сумну картину застали шляховики, як тільки-но зійшов сніг. Водії особливо нарікають на такі напрямки, як Золочівський, Самбірський та Червоноградський. Ми ж вирішили перевірити шляхи області, які вважають найкращими. Дорогами на Шегині та Краківець приїхалися разом зі службою автомобільних доріг і поліцією наші журналісти.
Першу зупинку робимо зразу при виїзді із міста у кінці Городоцької. Це західний об'їзд Львова. Є вибоїни, які перевищують гранично допустимі норми, тобто більше 4 сантиметрів. Бачимо бруд, тобто от каміння валяються. Усі огріхи інспектори беруть під олівець. Вже потім формують електронний протокол. Щойно від'їхали від кільця, знову вимушена зупинка. Світлофорний об'єкт просто лежить на узбіччі. Такі нюанси мають усуватися протягом одного дня. Бачимо, що воно вже пару днів лежить. За цю дорогу несе відповідальність служба автомобільних доріг. Її представник у телефонному режимі сигналізує колегам про повалену опору. Світлофорний об'єкт мав бути, його впали. Треба, щоб вони якось забрали, щоб дали їх забрати. Дорогою до Городка час до часу трапляються дрібні вибоїни, але при в'їзді у містечко інспекторам доводиться діставати спеціальний реманент і рулетку. 13 сантиметрів. Дорожня арифметика копів посеред шляху спиняє небайдужих водіїв. Слів не добирають. Вони би приписи робили, вони би слідкували за дорогами, а не страдала наша доблесна поліція, вибачте, єрундою, не хочу казати по-народному. А так вони єрундою страдають, а того ви приїхали, тепер їм очі відкрилися, вони тепер бачать. Бачать і фіксують, запевняють полісмени. Такі обстеження вони проводять двічі на рік, навесні та восени. Та от на цій ділянці ям стало тільки більше. У нас є складені акти, написана інформація, тобто була і в службі автомобільних доріг, ми їх інформували. Голову облдержадміністрації з фотографіями, все як має бути. Ну, тобто роботи з їхньої сторони ніякої не видно. Їдемо на Краківець. Ще одна хороша дорога в області. Крім стану дорожнього полотна, шляховики зобов'язані стежити і за інфраструктурою довкола. Відбійники, знаки, освітлення і розмітка. Усе це має бути як у доброго господаря. Ростислав, що тут трапилось? Чому тут блоки в такому стані, колесо відбійні камені? Перед усе трапило заказ дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок чого було пошкоджено колесовідбійний брус і по ту сторону захисна лента. Інспектори констатують, по зимі через незадовільний стан доріг кількість ДТП зросла у 5-6 разів. Посипались навіть ідеальні шляхи. Та головний дорожник області запевняє, до квітня залатають усі вибоїни. Приписи патрульних читають. Реакція була. Всі дороги були відремонтовані. Державні дороги були відремонтовані. Проте, кажу, зима пройшла і ці ямки знову повилазили. Згідно приписів патрульних, ми встановили 2400 дорожніх знаків, 7 кілометрів бар'єрного огородження, 50, освітили 50 пішохідних переходів. Поскаржитись на нездалі шляхи можуть і прості люди. Дзвінок на гарячу лінію області 112 має куди більший ефект, визнають копи. Дорожники зізнаються, якщо є така скарга, її кров з носа треба закрити до 10 днів. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Упродовж дня у Львові не їздили трамваї номер 3 та номер 5. Як повідомили у Львівелектротрансі, це було планово через те, що обрізали гілки дерев. Працівники ЛКП «Зелений Львів» розчищали гілки вздовж трамвайної колії на вулиці Сахарова, поблизу гуртожитків Львівської політехніки. На цій ділянці ростуть старі дерева, які можуть у будь-який момент завадити руху. Тому довелося обрізати сотню дерев. Із п'ятниці, обіцяють у Львівелектротрансі, трамваї курсуватимуть за звичним графіком. Зараз обрізаються гілки, бо після зимового періоду гілки похилилися на трамвайну контактну мережу, яка загрожує проїзду трамваю. Їхні тати опинилися за ґратами за проукраїнську позицію. Майже півсотні кримських татар зараз є політв'язнями, а їхні діти залишилися без засобів для існування в окупованому Криму. В Україні запровадили акцію, аби зібрати дітлахам кошти на іграшки, одяг та харчі. Як можна доєднатися до цього, дивіться у сюжеті Ірини Папірник. Решат Аметов – это, наверное, первая жертва российской агрессии, вторжения, когда Россия вторглась в Украину. Это первый украинец, первый крымский татарин, который погиб. У него осталось 3 несовершеннолетних ребенка, у него осталась супруга, у него осталась мать. Классная родина Алиосанова, и он был арештован 15 квітня 2015 года за абсолютно политические справы. Справи так званої 26 лютого. Він сам абсолютно простий чоловік з селища в Криму, на півночі Криму. І в нього зараз фактично залишилось 4 дітей. Остання дитина в нього народилась вже після того, як
Алі вже перебував в в'язниці. На окупованому півострові 67 дітей, які зараз потребують підтримки. Це діти політв'язнів. Їхні батьки у в'язницях безвісти пропали або ще гірше – загинули. Тому такі сім'ї залишилися без годувальників і без засобів для нормального проживання у Криму. Тому у континентальній Україні вирішили зібрати кошти для цих дітлахів. Зокрема, у Львові розмістили спеціальні скриньки у різних кав'ярнях та громадських місцях для пожертв. Але це майже не дало результату. Небагато, небагато. Як бачите самі, стоїть вже, можливо, другий тиждень. Дуже мало. А там, на півострові, цих грошей чекають діти. Деякі сім'ї потребують навіть елементарного одягу і харчів. Оці 3 роки кримські татари скидались і допомагали цим родинам, але ресурси закінчуються, очевидно. І, наприклад, ця сім'я, яка живе зараз в селі, потребує, ви бачите, 4 дітей і 1 мама. Да? І вони потребують там і в дитячий садочок, як вони ходять там, і для речі для маленької дитини. Втім, речей громадська організація не збирає. Їх практично неможливо перевезти через кордон, тому єдина надія – допомогти коштами. Тим паче, що політв'язнів з роками більшає. Один із недавніх, коли в Бахчисараї пропав молодий чоловік, по сей день ми не знаємо, де він знаходиться, живий він чи в тюрмі, теж дуже складно сказати. У кримських тюрмах зараз є ув'язненими 39 кримських татар. Допомогти їхнім сім'ям можна принести кошти до організації «Кримсос» або ж надіслати їх на банківський рахунок. Ірина Папірник, Володимир Квітковський, головні новини Львова. Львові тепер матиме сучасний принтер Брайля, який допоможе незрячим читати книжки і вчитися за підручниками. Він обслуговуватиме потреби усієї України. Таке обладнання передав місцевому осередку Української спілки інвалідів Міжнародний благодійний фонд «Давай допоможемо». Вартість принтера більше 150 тисяч гривень. Їх зібрали благодійники у жовтні, коли у Львові, Києві та Одесі влаштували вечерю на осліп. Місцева еліта жертвувала гроші, натомість отримувала нагоду спробувати упродовж години пожити у повній темряві із зав'язаними очима. Завдяки такій акції у 3 містах зібрали понад 600 тисяч гривень. За ці кошти купили принтери Брайля та зробили операції на очах 5 українським діткам. Це новий формат, який фонд запровадив, і він успішно був реалізований в 3 містах – Києві, Одесі і Львові. Ми зібрали гроші на 3 принтера Брайля, вони були вже куплені, вже в містах працюють. От сьогодні було презентовано у Львові. Ну, наш старенький принтер, на превеликий жаль, зламався, а ми ж обслуговуємо дітей, які навчаються на інклюзії абсолютно в усій Україні. Ми друкуємо для них підручники, друкуємо для них програмну літературу. Тому потреба була, треба просто говорити з вчителями, з дітьми, з батьками, щоб розуміти, наскільки глибока є потреба в такому принтері і в такій літературі. Усе життя на одній світлині. Львівська художниця робить портрети стареньких людей разом із немовлятами. Свій проект назвала «Дзеркало душі». На роль моделей запросила мешканців Львівського геріатричного пансіонату. Це чоловіки та жінки, які часто не мають рідних та доживають віку в будинку для літніх людей. Такі заходи допомагають стареньким розважитись. Водночас захід благодійний. Згодом портрети продадуть, а отримані кошти передадуть на потреби пансіонату. Пані Тамара йде шукати дзеркало, аби причепуритись в ролі моделі вперше, тому хвилюється. Хоча свого часу товаришувала із фотографами і часто потрапляла в об'єктив. Так спеціально десь фотографуватись? Ні. То була, як правило, репортажна зйомка. Я себе відчувала так, як відчуваю завжди. Майже ніколи мене не попереджували. І так спеціально, щоб знати, що тебе фотографують, цього не було. Поряд у маленькій фотостудії гамірно своєї черги тут чекають батьки з маленькими дітками. Вони теж будуть фотографуватись. То це Піка, знайомий. Вас я ще Піка. Тамара, фотосесія триває лічені хвилини, адже маленьким моделям дуже швидко набридає позувати. Клас. Є. Бабуся, вона вас полюбила зразу. У нас дуже циганська дитина в тому плані, як то кажуть. Вона дуже соціальна і любить людей. Ідея проекту «Дзеркало душі» належить фотографу Вікторії Істоміній. Розповідає, у портретах стареньких із малюками водночас можна простежити і контраст, і схожість людей, яких розділяє не одне покоління.
що ті вони потребують якоїсь уваги, якогось піклування. Просто так, як, в принципі, це нормально, більше піклуються про маленьких, а про старих забувають. А вони ж насправді хочуть тої самої уваги, як і малі діти. Усі портрети продадуть з молотка, аби придбати для геріатричного пансіонату нові пральні машини та сучасну дезінфікуючу камеру. Адже старе обладнання ще з минулого століття і доволі енерговитратне. Обороти в нас кожен день 150-200 кілограм. Тобто два порох лежачих хворих, які ми кожен день практично міняємо постільну білизну і натільну білизну. Тобто і ці машини не справляються, ну, відповідно, енергозатйомний, це електроенергія, вода плюс пара. Та для учасників проекту це в першу чергу позитивні емоції. Глянути та придбати фото можна буде після 30 березня. Всі світлини проекту виставлять у одному із львівських ресторанів. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, головні новини Львова. Вірші Кобзаря підняли до неба. На площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку більше сотні львів'ян в оригінальний спосіб відзначили 203-ю річницю від дня народження українського генія. Дорослі та діти взяли участь у флешмобі «Дякуємо тобі, Кобзарю». Вони усі водночас запустили у небо 150 білих повітряних кульок. До кожної були прикріплені аркуші з різними уривками або й цілими творами Кобзаря. За словами організаторів, жодного разу вірші не повторялися. Я прикріпила гасло Світового конгресу українців. Їхнє гасло – це є «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть». На цьому я ставлю крапку. Прощаюся з вами до понеділка. Завтра у цій студії зустрічайте мого колегу Віталія Кублікова. Хай щастить! Новий колектор на вулиці Богданівській від перехрестя Старознесенська-Тарасівська замінюють понад 200 метрів аварійної мережі. Роботу проводять на глибині до 4 метрів. До 15-16 мали роботи завершити, потім компанія-підрядник включається вже по облаштуванню дорожнього полотна. Ну, будемо робити все можливе, щоб до Пасхи ця частина дороги вже була проїзною, хоча по планах це має бути зроблено до кінця квітня. А вже наприкінці травня мали б здати усю Богданівську. Старий бетонний колектор пропрацював трохи більше 10 років і зруйнувався через інтенсивну газову корозію. Тепер тут кладуть поліетиленові труби. Виробник дає на них 50 років. Цей об'єкт місту обійшовся у трохи більше 3 мільйонів гривень. Ще в цьому році дотично до того колектора, який ми зараз міняємо, ми плануємо каналізувати ряд вулиць. Це і вулиця Старознесенська, Тарасівська, Кошова, Козацька, які фактично по яких буквально на наступному місяці вже почнуться роботи. Загалом до міської каналізації підключать 19 вулиць. На це з міста закладено 20 мільйонів гривень. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Львів на вихідні представляє центр меблів та інтер'єру «Марк». Шевченко у стилі блюзу, року та R&B. Українські класики зазвучать по-сучасному вже цієї п'ятниці. Співачка Оксана Муха, скрипаль-віртуоз Олександр Божик, львівський композитор Дмитро Кацел та симфонічний оркестр запрошують до філармонії на проект «Від Шевченка до Костенко». Тут твори Франка зазвучать в стилі R&B, блюз-роковими будуть Антонич та Стус, симфо-роковим. Чубай в стилі ф'южн, Лесі Українка. Шевченко зазвучить у блюзі і навіть під музику Бетховена. Знайшовся неймовірний твір, якби з ким сісти, хліба з'їсти. Вся суть нашої сьогоднішньої ситуації. Кого б зібрати, з ким поділитися думками, переживаннями і обміркуваннями, щоб воно відбулося. Щось, чи нація, чи держава. Ткана Шевченкіана в етнографічному музеї. Тут експонують понад 30 творів авторського текстилю зі збірки фонду «Народна тканина». Тематичні килими, пано, сюжетні гобелени. Роботи впродовж минулого століття створили 20 митців з десятка міст України. Це Михайло Білас, Єлизавета Фащенко, Марта Токар, Стефанія Шабатура, Оксана Риботицька, Софія Бурак. Один з найдавніших творів – килим невідомого автора, витканий до сторіччя від народження Шевченка.
Він є дуже символічний. На ньому закодована і хатинка, та мрія Шевченка, про яку він мріяв, поставлю хаточку, садочок, насаджу. І, власне, вгадується, що ця хатинка стоїть над Дніпром, тому що там сонечко сходить трошки далі. Під маркою Івана Яковича нову третю платівку презентує гурт «Гич Оркестр». В переліку пісні різних народів, які століття тому Іван Франко, знавець 14 мов, переклав на українську. Серед них навіть китайська народна «Дівчина-воячка», а також німецькі, іспанські. Концерт музиканти влаштують в суботу в клубі «Фест Репаблік». Добрий настрій обіцяють. Вся амплітуда від делікатного до екстравагантного, як ми любимо. Я думаю, що це буде нагода, гарна нагода і потішитись, і разом подумати, застановитись над якими речами, які ми не знали у Франкові, які ми не знали один в одному. Торговий центр «Марк» запрошує на ювілейний 5-й ярмарок житла. Найкращі пропозиції від забудовників. Знижки до 10% з 16 по 19 березня. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. У львівських кажанів найкваліфікованіші вболівальники, адже волейбольний вишкіл їм проводять самі чемпіони Суперліги. Вже вдруге львівська команда влаштувала практичну зустріч з вболівальниками. Восени вампіри грали з дітьми, цього разу з дорослими фанатами. Збогий зал і подерта сітка. У цьому залі збираються грати звичайні львівські вболівальники. Та цього разу їм випала нагода зіграти проти незвичайного у цих стінах суперника – чемпіона волейбольної суперліги Марком Кажанів. А як би ви почувалися, коли латвійський тренер найкращої волейбольної команди України провадив би вам майстер-клас? Руки немножко согнуті. І відсюди я роблю передачу. Пальці держать жорстко, не розслаблено, а жорстко. Чим жорстче ви будете держати пальці, ви ніколи не повредитесь так. Ну от в основному от ці пальці треба убрати не сюди, а от сюди на себе. Хорошо? Попробуємо. Продовжаємо. Спочатку було страшно, тому що у нас любительський такий рівень, ми так собі пах-пах, а тут професіонали приходять і, я не знаю. Спочатку було дійсно страшно, а потім ми собі подумали, що це, що це буде цікаво. Після вдосконалення подачі та стійки рук при відбиванні м'яча команди готові були до гри. Для підопічних Угіса Крастінша це було вже третє тренування за день. Нет, это идет в удовольствие, это идет как бонус, это совсем не тяжело для нас. Мы считаем, что это в какой-то степени наш долг перед обществом, да, им показывать и давать хорошие эмоции и просто привлекать людей к нашему виду спорта. Да. Головний фанат вампірів Максим Дробу добре вивчив особливості гри своєї команди з трибун. Та можливість спробувати самому ще не випадала. Львівські вболівальники вдячні хлопцям, які прийшли просто до аматорів, які просто люблять волейбол, для того, щоб показати якісь тактичні ходи, ігрову практику. І з свого боку ми прийдемо тепер ще більшим колективом на майданчик, для того, щоб підтримати хлопців. Підтримка їм зараз неабияк знадобиться. Уже у четвер кажани виїжджають у Вінницю на перший тур фінальної серії плей-офф. Там вампіри зустрінуться з місцевою командою, Локомотивом та Новатором. Оленка Кук, Олексій Шилковий. Головні новини Львова. Коли життя – це карколомні трюки, стрибки та постійний пошук балансу. Цього разу героями нашої рубрики стали спортивні акробати Кукурудзи. Тренер Костянтин Михайлович, його син Станіслав і племінник Владислав, які у складі четвірки, впевнено підкорюють старий континент. Хресна, дядько також були в тому спорті, то я спочатку не хотів, але потім зрозумів, що
тут є перспективи. Це Влад. Він наймолодший із четвірки. І щодня мусить бути на висоті. Буквально. Складні елементи виконує на рівні 4,5 метрів. І тут потрібно відчувати підтримку партнерів. Їм треба довіряти. Бо якщо я не буду їм довіряти, то нічого не буде виходити. Він потрапив у команду найпізніше. Треба було багато наздоганяти, тож хлопець на тренування приходить на годину раніше. Це настільки працьовита дитина, люди навколо. Я працюю вже 25 років тренером, я на моєму шляху ще не було такої дитини. Я можу вийти з залу, мене може не бути, а він буде працювати. Серед людей, які страхують Влада, його двоюрідний брат Станіслав. Він почав займатися акробатикою за настановою батька-тренера. Але з часом мені почало дуже подобатись, і зараз це мій повністю осознаний вибір. Зараз у сімейному тандемі татові і синові працювати комфортно. Але раніше часто виникали непорозуміння. Це як в Тарасі Бульбі, я тебе породив, я тебе і вб'ю. Різне бувало, і сварилися, і... але наразі підлітковий вік він був дуже складний. А зараз, коли вже, скажімо так, мозги на місце стали, то вже легко. Вже дуже легко. Роки злагодженої праці принесли результат. Львівський квартет є бронзовим призером молодіжного чемпіонату світу та претендентом на участь у цьогорічних всесвітніх іграх. Хлопці підібралися з такими, скажімо так, характерами, вони один одному пасують, і мені працюється легко. У вільну хвилину ми запропонували спортсменам підкорити ще одну вершину. Цього разу на скеледромі. Ви на якомусь повному рівні різати в сторону без різниці, по яким зачіпі. Вадик, ти як спайдермен там лазив. Просто красавчик. Ну, швиденько викарабкався, тому що, напевно, не так професійний досвід, як просто у нас хороша загальна фізична підготовка. І це допомагає. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Віталій Дорош. Головні новини Львова. А ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось. Галерея комфорту Кім відкриває сезон красивих змін. Ліжка, дивани, м'які меблі та ексклюзивні дизайни для дому і комерційних закладів. Дисконтні програми, гарантована якість. Дім на Величковського. Квартири в другій черзі будівництва. Онлайн-резервування та консультації. Безвідсоткове розтермінування. Захищені угоди купівлі. Екодім. 247 0007. Екодім.com.